Евеліна вперше прийшла до літньої школи юного археолога. Локація розкопки на території Ужгородського замку. Вже й завдання отримала. Рвати траву, бо трава руйнує стіни, старі стіни, церкви. Мені подобається, я люблю дуже історію. Вчуся добре історію, тому мене дуже зацікавила ця пропозиція, і я прийшла. Серед юних археологів не тільки місцеві дітлахи, а й переселенці. Кажуть, дізналися про таку можливість соцмереж і залюбки долучилися. Мене зацікавило, перший раз я бачив до цього це тільки по телевізору. Ще я дізнався, просто мені сказали батьки. Я захотів прийти. Ми зараз будемо притаскувати камні та витащувати кості, а то підготовлювати для розкопок територію. Може, знайдемо якісь дрібні уламки книг чи щось таке ще, артефакти якісь. Скажи, ти би хотів стати археологом? Так, я б хотів знайти якісь кістки динозавра чи якесь плем'я. І там знайти кістки людей. Мені подобається знаходити всякі різні деталі. Один раз, я пам'ятаю, тато мені приніс дуже старі пулі від зброї. Далі я маю вдома 2 200-річні копійки. Я так люблю всяке збирати старе. Я мрію стати археологом. Літня школа юного археолога функціонує вже другий рік. Локації постійно змінюються, здебільшого це замки Закарпаття. У програмі також лекційні заняття, зустрічі з науковцями, істориками та археологами. Але найбільш цікава гуртківцям – практика на історичних пам'ятках. Адже тут пізнають ази загальної туристичної підготовки, а ще походи, археологічні розвідки, екскурсії. Діти там і отримали певні знання. Певне виховання, отримали оздоровлення, цікаво провели досуг. Мусимо, по-перше, зберегти цей напрямок роботи з дітьми, мається на увазі. Навіть не дивлячись на такі от умови, такі надзвичайні, я би сказав, важкі умови. Ми готуємо площу для продовження археологічних досліджень в подальшому. В подальшому, тобто наступного року, всі сподіваються, що щось зміниться в державі. Варто додати, найбільший здобуток школи археології, яким пишаються, це Невицький замок. Загалом у цій експедиції побувало 5 тисяч осіб. Невицький замок знають всі. Всі знають, що він реставрований. Мало хто знає, що це здобутки дітей. Ми поєднали позашкільну освіту з академічною наукою і практично всі археологічні роботи виконані були руками дітей. І це зменшило вартість гранду, значно зменшило. Тобто всі кошти грандові, вони пішли безпосередньо на реалізацію. Оце волонтерство, оце патріоти, це діти, діти зі всієї України, міжнародний волонтерський рух. Це наш внесок в державу був. Це навіть матеріально це величезні кошти. До уваги охочих долучитися до школи юних археологів, локації і час проведення заняття – це 3-5 разів на тиждень – змінюються. Проте практична волонтерська робота щовівторка і четверга з 9-ї години в Ужгородському замку. Участь безкоштовна.